У січневі дні православні християни відзначають найбільше свято – Різдво Христове. Колядки з нагоди народження Божого Сина виконують у різних країнах Європи. Переодягнені у героїв біблійних оповідань, люди мандрують від хати до хати і співають про Віфлеємську зірку, Марію з Йосипом, трьох царів з дарами, про бідного, але веселого селянина, на яку зійшла Божа благодать, і птахів, що славлять Христа. Власну інтерпретацію різдвяних традицій давньої Англії, сучасної Німеччини, Австрії, Іспанії, Португалії, Франції, Польщі та, зрештою, України відтворили учасники львівської капели «Леополіс» на сцені Волинського академічно-обласного театру «Ляльок». Я була в минулому році, була в цьому році, зовсім різні, непорівняні такі дійства, сподобалось свіжий погляд, скажімо так, мені так захопливо. Це такий був своєрідний екскурс в якісь різні країни. Справді було таке враження, що ти побував десь за кордоном і відчув ту епоху, в якій саме творилися всі ці колядки. Ну і це такий був такий якийсь душевний, і це принесло мені особисто спокій і велику насолоду. Окрім дуже гарної музики і гарного співу, я почув дуже багато пізнавального. Я не думав, що так глибоко в часові рамки це входить, тобто виникнення самих колядок. Почнемо ми від давніших часів. Презентував стародавні європейські колядки Паламар Вертепу відомий львівський поет Остап Сливинський. Він не вперше у творчій співпраці виступив на запрошення Луцького джазового клубу та Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку. Капелі «Леополіс» акомпонував Жешовський джазовий оркестр імені Войцеха Кіляра. Разом вони замість звичайного вертепу показали, які пісні виконують наші народи-сусіди у різдвяні свята. Це музичні сцени, які іноді поважні, жартівливі або ж повчальні. Ми привезли європейські колядки фактично в Луцьк. В рамках джазового фестивалю це було вперше, тому власне програма називається «Від бароко до джазу». Це були барокові речі, і зараз плавно ми переходимо, ми перейшли до української традиції. Різдвяну феєрію «Від бароко до джазу» продовжив львівський колектив «Шоколад». Поєднання джазу і українського фольку у їх виконанні захопили присутніх у залі настільки, що оплески не вщухали упродовж всього концерту. Називається це world music. Зараз у світі в багатьох стилях беруть народні речі, різні, особливо зараз популярні, там африканська, індійська музика. Тому треба і українську музику брати. Ми є джазові музиканти, ми граємо джаз такий традиційний. А крім того, ми всі любимо народну музику. Люди аплодували стоячи і тоді, коли «Шоколад» закапили «Леополіс», разом милозвучно виконали українську колядку. Я взагалі не знав програми цієї, так? Я боявся, що буде так, смутно, засмутно, але це було чудово. Частина була чудова, мені дуже подобалося. Я так дивився на людей, людям також подобається на залі. Різдвяна феєрія «Від бароко до джазу» у Луцьку співпала із відзначенням дня народження виконуючого обов'язки генерального консула Республіки Польща у Луцьку Кшиштофа Савіцьки. А тому музичний подарунок для нього особисто підготували виконавці гурту «Шоколад».